Друзі, я не завершила свою думку в попередньому відео. Хочу сказати, що не треба зразу так кидати роботу. Вам не подобається, ви зразу її кинули і все. Треба обдумано подивитися, які кроки ви можете зробити, щоб почати йти до своєї мрії, до тої мети, до тої роботи, яку ви хочете мати. Але якщо ви робите те, що вам не подобається, ви нещасливі. Всі проблеми пов'язані насамперед з роботою. Тобто, якщо людина, от, наприклад, дивіться, я викладала польську, але мені це не подобалось, вона мене дуже заземляла. Я шукала реалізацію свого таланту. І подивіться, коли я допомагаю людям шукати себе, тобто те, що їм подобається, показую їх з боку, я стаю щаслива, я консультую людей, я стаю щаслива, у мене очі горять. Від того, що я виконую те, що мені подобається. Якби уявіть, ну хіба людина має така ходити вся сумна, їхати на роботу як на каторгу? Ну самі подумайте, це нормально. Я розумію, що всі так живуть, але ви ж то хочете бути щасливі, хіба ви хочете бути так, як всі? Ви ж хочете бути, ну може дехто вже звик, розумієте? Хтось просто звикає до такої роботи і вже не фільтрує. Ну тобто ця вже рутина його так вхопила. Але якщо вас не вхопила і ви ще думаєте, так як та дівчинка думала, чи їй робити макіяж, бо всі сміялися, а що ти заробиш на макіяж, але їй то подобалось, то вона осягне страшний успіх, розумієте? А уявіть, ну, пішла вона на психолога, має диплом, але їй то не подобається, так як мені, я себе заставляю, я передала знання, записала відеоуроки польської, але мені це не подобається, я не чую себе на тому 100% своєю, я не можу це робити день і ніч. Розумієте, я себе змушую, я стаю нещаслива і хочу потім зла на всіх, на чоловіка, на дитину і на решту. Але коли я просто показую людям, читаю ваші відповіді, чи консультую, чи просто даю вам поштовх, подивіться на купу відгуків, люди. Ну якщо реальні люди знімають мені відгуки, я безкоштовно їм це роблю, вони від щирого серця хочуть, щоб це побачили інші люди, щоб донести, що дійсно це допомагає. От той такий метод писати від руки і зрозуміти себе. А дівчинка казала, що перший день вона ставилась скептично, коли їй задала запитання, і треба було написати голосуємо і потім мені відправити. Другий день вона казала, що вона вже чекала, а третій день вона вже плакала. Уявляєте? Ну то подивіться, зайдіть в інстаграм, подивіться на відгуки. Я вам кажу від щирого серця, подивіться, я є проста людина, я зараз в автобусі знімаю, люди вон заходять. Я така сама людина, як ви, я нічого себе не показую. Без макіяжу, без нічого. Така, яка є, розумієте? Але я вам показую, що я проста Оля, яка робить те, що їй подобається. І допомагає другим робити те, що їм подобається, тільки вони себе не чують з боку. Я ходила на 3 консультації, мені сказали те, що я і так знала. Я була в шоці. Я знала, що мені подобається психологія, філософія і так далі. І допомагати людям пізнавати себе, зрозуміти свій духовний світ. Нехай там інші говорять, що хочуть. Але мені подобається це. Я щаслива від того, то чому я маю робити те, що мені кажуть інші, чи батьки, чи ще хтось. Я їх люблю, поважаю їхню думку. Але я намагаюся мати свою думку, тому що я ніколи її не мала. І мати свою думку, і бути собою ці великі люди. Я вам говорю це щиро. Я думаю, ви мою щирість відчуваєте. Оце я хотіла вам сказати.